простий вираз. Для цього винесемо спільний множник х за дужки. Маємо х помножити мінус 4 плюс 11 плюс 35 і мінус 38. Дорівнює. Х помножити. Треба обчислити значення в дужках. Для цього перепишемо. Мінус 4 плюс 11 плюс 35 і плюс число протилежне 38. Значить, плюс мінус 38. Дорівнює. Обчислюємо. Спочатку додаємо від'ємні числа. Мінус 4 і мінус 38 – це буде мінус 42. Х помножити. Мінус 42 і 11 плюс 35 – це буде 46. В дужках мінус 42 плюс 46 – це 4. І тому дорівнює 4х. Приклад розв'язаний.